Іноземець з чотирма дівчатами в машині влаштував масову ДТП у Києві. За попередніми даними поліції, водій БМВ перевищив швидкість, втратив контроль над машиною і влетів у припарковані автомобілі. Чому так сталося і чи не випив чоловік зайвого? Наша репортерка намагалася випитати у нього самого, але іноземець впевнено повторював, що не розуміє мови. Автівок на так званих євробляхах в столиці все менше, однак коли такі машини потрапляють в ДТП, стереотипи, що за кермом невмілі водії, спалахують з новою силою. Ця аварія не виняток, сталася вона вже під ранок у столиці на вулиці Миколи Голега. А тепер трохи фактів. Ймовірний провокатор аварії – водій БМВ. Машина – на польській реєстрації. Кермувальник – іноземець. Їхав не сам, а ще з чотирма пасажирками. Далі про обставини аварії. За попередніми даними, водій БМВ перевищив швидкість, втратив контроль над машиною і на солідній швидкості влетів у припарковані автомобілі. Я сидів в цей момент в машині. А ви в машині були? Так, да, я в машині був. Він звук тормозів, все, і... А велика швидкість була? Так. Я так зрозумів, по візгу його стало заносити. Понимаете? То есть занос пошел, и он не смог справиться с управлением, вот этого полетел. Ага. Я единственное, что сидел в машине и думал, ну, куда, в меня попадет или не попадет. Це водій Мерседеса Віто. Його автівку некерований БМВ не зачепив. Легковик протаранив Міцубісі, потім зачепив інший Мерседес, а він у свою чергу влетів ще й в Тойоту. Пасажирки, що їхали в салоні БМВ, отримали незначні травми. Найбільше постраждала ось ця дівчина, вона розбила голову. До слова, дехто з пасажирок водія бачив уперше. А що взагалі сталося на дорозі? Слизько чи що? Вас занесло якось? П'яний, мабуть, був. Я його перший раз бачу. Воно сяло. Сильніше. А як ви до п'яного сіли за кермо? Я його взагалі не знаю. А, ви не знаєте? Я його не знаю. Дівчата знають, я його взагалі не знаю. Чи знали дівчата, що сідають до ймовірно нетверезого водія, невідомо. Кажуть, зрозуміти щось було дуже важко. Я взагалі не могла зрозуміти, що він говорить. Він то арабською, то нашою говорить, чи звідки він взагалі. За подробицями наша репортерка вирушила до водія. Хотіла дізнатися особисто, чи пив чоловік. Ви випивали чи ні за кермо? Я не розумію російський чуть-чуть. Пили алкоголь сьогодні? Я не розумію російський чуть-чуть. Дрінк? Я не розумію. Та вже за хвилину молодик досить зрозуміло починає говорити. Я телефонна сестра, брат, баба, мама, можна. Ви відкуди? Йордания. Йордания. Що в Україні робить? Учиться. Однак на всі запитання про алкоголь, відпочинок перед аварією і всі інші подробиці впевнено відповідав, що не розуміє запитання. Водій Мерседеса, з яким вдалося поспілкуватися, каже, що одразу кинувся на допомогу людям в БМВ. Одну дівчину затисло в салоні, тож знадобився час, аби її звільнити. Чоловік розповів, відчув чіткий запах алкоголю від кермувальника БМВ, а далі просто не стримував емоцій. Вот этот должен сидеть. Потому что на его месте каждый из нас мог бы оказаться. Поэтому пусть его сажают. Зрештою, до лікарні забрали двох пасажирок з БМВ. Згодом за медичною допомогою звернувся і водій. У поліції вже розпочали розслідування аварії. Так як є постраждалі, одним адмінпротоколом винуватець навряд чи відбудеться. Швидше за все, в поліції розпочнуть кримінальне провадження. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.